Волонтерки у Рівненському районі щодня печуть тисячі смаколиків для захисників України. Мешканки Білокриницької громади на власному подвір'ї облаштували цех із випічки з доби. Волонтерити почали ще від початку війни. Усе відправляють військовим у гарячі точки. Більше про це дивіться у наступному сюжеті. Тісто виходить тут дуже пухке, м'яке, і з ним дуже легко працювати. Близько десятка господинь у Білокриницькій громаді щодня місяць начиняють і печуть смаколики. Усього в такому центрі ванілі та цукрової пудри працює півсотні жінок. Починали ми просто з ініціативи. Кожне, що мало, приносило. Варення спочатку, ну, здебільшого брали повидло, бо легше працювати із повидлом. Хто приносив капусту, чесник, ну, все, що вдома було. Інгредієнти для випічки збирають усією громадою, допомагають жителі села, місцева влада та усі небайдужі. Продукти нам допомагають люди, за що їм дуже-дуже велика вдячність. Рідні, близькі, люди також на карточку кошти скидають, хто не має можливість закупити. То долучаються так. Сільська рада нам допомагала, волонтери. Господині кажуть, волонтерити почали ще від початку війни. На день випікають від 2 до 4 тисяч смаколиків. Усе відправляють військовим у гарячі точки Харкова, Маріуполя та Київської області. Перший раз ми пішли експериментувати, це було кількість 250-300 булочок. Це ми пробували. Потім ми побачили, нас виходить, почали більшими об'ємами. Почали долучатися люди, односельчани. Замовляють продукцію господинь Білої Криниці як волонтери, так і військові. А поки жінки готують, їхні діти малюють для військових листівки. Яна Євтушок, новини Рівного.